Ну хіба можна сваритись одне з одним під час знімань? От що ви там з Мітію не поділили? Блін, ну навіть соромно казати. Та результат який? 160 тисяч гривень. Що це таке? Пошел в жопу вообще, без тебя тошно, урод! Чи не орёш, ведь слышит моя жена? Ось так скандально наші аферисти провернули найзухвалішу аферу з прибутком у 130 тисяч гривень і усього за 30 секунд. Насправді, наступну аферу можна назвати найневдалішою у практиці наших аферистів. Вперше стільки неприємностей сталося одночасно. Але спочатку нічого не відчувало проблем. Усе починалося з невимушеної репетиції Крістіни. Завдання – правильно кинути пакет з кефіром. Перша спроба. Друга. Судячи з бяки на стіні, зараховано. Наступна репетиція – сварка на тему ревнощів. Я тебе обіцяю, це може моя однокласниця. Чого ти починаєш зразу? Да я з тобою вже 5 років живу, що охренела, що ли? Да я видела, як ти на нього пялився взагалі. Ах ти сволош, пошли. А, ні, ще не йдемо. Швидке переключення в робочий режим. Ах ти сволош, пошли. А, ні, ще не йдемо. І наші аферисти вважали, що повністю готові до афери. Вмикаємо усі приховані камери і вперед. Все, що потрібно, визначити потенційну жертву. Ні, не пішохода, а автомобіліста. За безцінь ризикувати немає сенсу. А від козирних водіїв на престижних авто проблем не оберешся. Як у воду дивились. Крістіна з Мітею на позиції. На пішохідному переході чекають підходящу автівку. Обирають серед тих, які стоять першими на світлофорі. Перша партія не годиться. Друга теж. Третя. Посередині солідна БМВ, а біля бордюру – остання модель автівки середнього класу. Підходить. Зелене світло для машин загориться через 30 секунд. Саме за стільки ми повинні встигнути. Час пішов. Аферисти швидко переходять і скандалять увесь час. Ти чому на мене опять орєш при людях? Та хто на мене орєш? Та ти на мене орєш? Ні, та блін, а слухай, не мене орєш, просто нафиг. Ось вона, перша лажа. Пакет з кефіром повинен був попасти у лобове скло жертви, але пролетів мимо. Проте скло таки заляпав, водій вскипів. І одразу друга лажа. Вимикається одна з прихованих камер. Що це таке? Та що, пішов в жопу вообще, без тебя тошно! Крістіна навмисно агресує у відповідь, щоб спровокувати водія на подальші розбірки і відтягнути від автівки. Чи не орєш, взагалі офігел, що ли? Скандал наростає як шквал. І ось третя лажа. Жертва постійно повертається у бік своєї машини. І наші аферисти силоміць розвертають його у бік тротуару, де він підслизається. Але розбірок не припиняє. Я діла, що ти орєш мені взагалі? Але подивіться на його автівку. В неї сідає Денис, який для відводу очей на світлофорі роздавав водіям буклети. Це дозволило йому бути серед машин, але не викликати підозр. Залишилось єдине – по газах. Але саме у цю мить у справу втручається випадковий свідок. Ось цей водій на БМВ. Для нас четверта лажа. Подивіться, поки ми відволікаємо жертву, яка ще навіть не бачить, що у його машині чужий, водій БМВ перегороджує дорогу. Що сказати? Браво! На світлофорі стояло аж 5 машин. І тільки водій найкрутішої виявився небайдужим. Такого не чекав ніхто. Крістіна з Мітою бачать заминку і чимдуж відволікають водія. Аго все ж таки вдасться завершити почате. І тут ситуацію рятує наш оператор. Він на мить виглядає зі схованки і дає знак водію БМВ, що йде зйомка. Наша жертва цього, звісно, не бачить. Битва на узбіччі не припиняється ні на мить. Джип від'їжджає і Денис одразу стартує. Але на цьому історія з Бехою не скінчилась. Коли машина рушила, шокований водій вмить забув про нашу парочку. Пройшло рівно 30 секунд, і наші аферисти стали власниками новенької машини за 130 тисяч гривень. Але рівно через 100 метрів Денис зупинився. Жертва одразу зателефонувала у міліцію. А нам цього не треба. Чоловік рванув до власного авто як найкращий спринтер світу. Розуміючи, що Дениса зараз можуть покалічити, наша парочка кинулася за ним.
а следом и операторы засеки. Стойте, малышек, подождите. Ваши камеры на улице. Вы извините, малышек, подождите. Успокойтесь, это новый канал, программа через... Все спокойно. Куда машина? Зачем это вы делаете? Простите нас, пожалуйста. Потрапити на справжніх аферистів – оце б дійсно було б горе. Але й нашого водія можна зрозуміти. Він у стані шоку і все одно не одразу второпає. Краще вже ось така життєва репетиція, аніж реальна афера з реальним угоном. Що ж до водія БМВ, який так несподівано, але так рішуче втрутився в нашу аферу. За усі 23 випуска програми, це перший випадок, коли хтось, ризикуючи собою, кинувся на допомогу іншому. Ми не могли не відшукати його. І почули те, що зазвичай не очікують від водіїв крутих тачок. Він просто пожалів іншого водія. Так що робити? Так я просто не представляю, як це чоловіку. Може, там ту машину, я не знаю, там кредит взяли, чи там ще щось там. І в вирішальний момент навіть не роздумував, що робити. Все настолько быстро произошло, я даже сам, ну, как бы, это как будто было за 2 секунды все, хотя мы на самом деле, мы стояли на светофоре секунд 30. В разі чого, Олексій навіть був готовий і до рукопашного бою, аби не дати викрасти чуже авто. Это может случиться с каждым, делаешь ты кому-то доброе дело, сделают, помогут и тебе. Ну що тут скажеш? Як написала відвідувачка нашої сторінки на Фейсбук у відповідь на новину зі зйомок, є ще в країні справжні чоловіки. Погоджуємось. І цим не можна не пишати. Чим швидше ви звернетесь в міліцію, сообщите описання свого автомобіля, тим більше шансів на те, що автомобіль в ближайшее время знайдуть. Дане преступление следует квалифицировать как завладение чужим транспортным средством, учитывая, что преступление совершено по предварительному сговору группой лиц, всем участникам аферы грозит наказание в виде лишения свободы от 5 до 8 лет. Аферисты не случайно выбрали ссору, потому что ссора часто сопровождается сильными эмоциями, и человек, наблюдающий за ссорой, скорее всего, будет тоже испытывать сильные эмоции. В эмоциональном состоянии человек забывает об осторожности, забывает об ответственности и действует необдуманно, сгоряча. Более того, аферисты могут использовать состояние водителя, который, возможно, в пробках и, учитывая бестактность других водителей на дороге, находится в том состоянии, когда готов взорваться из-за всякой мелочи, даже из-за пакета кефира.